Це проект «Живий Львів». Наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Вітаю, сьогодні у нас в гостях Зоряна Довганик, начальниця управління освіти Львівської міської ради. Пані Зоряна, вітаю вас. Зробимо сьогодні підсумки навчального року і розпочнемо про ЗНО. Щодо зовнішнього незалежного оцінювання, то на даний час воно триває. Останнє ЗНО повинно відбутись 15 червня із географії. На даний час ми вже маємо результати із хімії і маємо одного 200-бальника. Це є дівчинка із фізико-математичного ліцею. Загалом у Львівській області було двоє абітурієнтів, які набрали 200 балів. І серед них одна дитина є із Львова. Минулого року були трішки такі гучні скандали з приводу того, що карантин, не можна робити випускні. Як було цьогоріч з останніми дзвониками? Щодо останніх дзвоників, то я думаю, що ви вже знаєте, що у Львові впродовж останніх декількох років немає такої традиції проводити класичної лінійки на 1 вересня чи не останній дзвоник. Цьогоріч було загалом по-іншому, тому що навчальний рік школи завершували в різні дні. Зважаючи на те, що кожна школа має автономію і структури навчального року, вони погоджують відповідно і затверджують своєю педагогічною радою. Відповідно, завершення навчального року відбувалося від 28 травня і завершиться остання школа, це є 23 червня. Тобто це відбувалося по-різному, але знову ж таки без лінійок. Як правило, це є майстер-класи, це є екскурсії. Зважаючи на те, що все ж таки є ще карантинні обмеження, і ми зважали на те, щоб менша кількість людей одночасно перебувала у закладі освіти. Тому, як правило, навіть останні дзвоники були пролунали окремо для кожного класу. Тобто це були святкування з нагоди завершення навчального року. Як більшість шкіл завершує навчальний рік 18 червня. Тобто ще впродовж цього і наступного тижня вони мають навчальні екскурсії. Ті, хто здав добре, склав добре ЗНО, отримують також цьогоріч премії? Так, залишається все в силі. Ті учні, які набрали 200 балів на ЗНО, вони отримають премії. Якщо це є з одного предмету, це є 5 тисяч гривень, з двох предметів це є 10 тисяч гривень, із трьох предметів 20 тисяч гривень. Тепер позашкілля, літні табори. Як позашкілля вже закрито і почались літні табори, правильно я розумію? Насправді позашкілля наше цьогоріч буде працювати впродовж усього літа. Зважаючи на те, що були карантинні обмеження, все ж таки діти не мали можливості відвідувати позашкільних закладів. Тому ми вперше в місті Львові цьогоріч організували такі літні канікули на базі позашкільних закладів. У нас у Львові є 14 позашкільних закладів, і, власне, в них будуть проводитися такі відпочинкові зміни. Це є короткотривале перебування дітей, різноманітні майстер-класи, подорожі, екскурсії. В еколого-натуралістичному центрі на Погулянці вони вже розпочалися із цього понеділка. Також я розумію, що є табори. Окрім того, ми маємо позаміські табори, і все ж таки, зважаючи на те, що є карантинні обмеження, ми дещо змінили проведення і термін проведення, і кількість дітей, які зможуть відвідувати ці табори. Ми маємо цьогоріч 3 зміни, натомість в попередні роки це було 5 змін. І також були зміни щодо кількості дітей, які зможуть одночасно там перебувати. Якщо традиційно це було 100 осіб, то цьогоріч ми зменшили на 30% кількість дітей, відповідно до рекомендацій державного санітарного лікаря. І ми будемо мати 3 зміни. Перша зміна розпочинається 3 липня, пізніше 18 липня і 8 серпня. Хочу сказати, що першочергово там зможуть відпочивати діти із пільгових категорій. Це є діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти-учасників АТО, діти з малозабезпечених та багатодітних родин. Насправді дуже важливо, щоб надати можливість власне тій дитині, яка не має іншого способу відпочинку, яка й не має можливості, батьки не мають можливості кудись відправити її відпочивати впродовж цього літа. Минулого року були подібні табори чи взагалі? Ні, минулого року, зважаючи на те, що були карантинні обмеження, не було ані таборів на базі шкіл, позашкілля і позаміські табори також не працювали. Тепер про садочки.
Реєстрація на садочки стартувала з 1 правильно, червня. Чи це зарахування відбулося з 1 червня? Ні, з 1 червня відбувається зарахування дітей до закладів дошкільної освіти. 10 травня щороку це є останній день, коли батьки власне можуть коригувати свою заявку. Вони можуть змінювати заклад дошкільної освіти, в який вони хочуть, щоб пішла їхня дитина. Хочу сказати, що цьогоріч нічого не змінилося. З 10 травня до 1 червня опрацьовувалися заявки, формувалися групи. І з 1 червня батьки почали отримувати смс-повідомлення щодо зарахування їхніх дітей до закладів дошкільної освіти. Впродовж 30 робочих днів вони повинні принести документи до закладу освіти або ж надіслати їх в електронній формі. Тобто є ще й тепер така функція. І пізніше вже донести оригінали перед початком навчального року. Це обов'язково повинна бути довідка від лікаря, що дитина може відвідувати заклад дошкільної освіти. У випадку, якщо ж дитина не зарахована до закладу дошкільної освіти, батьки не повинні хвилюватися, тому що в нас буде ще друга хвиля зарахування. Тому що ми будемо мати до 10 липня вже інформацію, скільки батьків подали документи. І в нас, знову ж таки, можуть з'явитись вільні місця. На сьогодні ми маємо понад 600 вільних місць в садочках наших. Зважаючи на те, що є садки, які впродовж цілого навчального року мали вільні місця, а окрім того, зважаючи на те, що в процесі зарахування і обробці заявок ми побачили, що є ще садочки, які, наприклад, набирають 25 дітей, а було тільки туди записано 20 дітей, 15 дітей. Тому на даний час є інформація на сайті електронної реєстрації щодо кількості вільних місць і щодо тих закладів дошкільної освіти, в які батьки можуть ще перереєструвати свою заявку, але така функція редагування буде відкрита із 19 липня до 19 серпня. 20 серпня ми знову ж таки будемо мати наступну хвилю зарахування дітей до закладів дошкільної освіти. Хочу сказати, що на даний час в нас тривають ремонтні роботи щодо відновлення садочків. Це є садочок на Медової печери, на Виговського, на Клепарівській. Плануємо, що на Медової печери зможе запрацювати заклад дошкільної освіти, власне, вже цьогоріч. Там вже основна кількість робіт є виконаних. На даний час підрядник закуповує меблі і завершує внутрішні ремонтні роботи. Окрім того, у власність міста буде передано заклад дошкільної освіти на вулиці Малоголосківській. Це, власне, садочок, який розрахований на 350 осіб. На даний час забудовник там облаштовує повністю територію, тобто зовнішні роботи будуть виконаними, і паралельно він приступив до виконання внутрішніх робіт. Ми спільно погодили проект, як повинні виглядати ці внутрішні приміщення. Управління освіти на даний час придбало весь м'який інвентар, тобто це стосується і постілі, і іграшок. На даний час ми проводимо закупівлю над придбання меблів і обладнання та інвентарю для харчоблоку та прані. І з вересня місяця діти також зможуть туди піти, до цього закладу дошкільної освіти. Ми відкриємо реєстрацію, і батьки, навіть якщо їхні діти вже відвідують заклади дошкільної освіти, але вони мешкають в районі Малоголосківської, вони матимуть можливість перереєструвати заявку своєї дитини, і вони будуть зараховані в цей садочок і найближче до їхнього місця проживання. І відповідно ми будемо мати ще певну кількість отаких вільних місць після того, коли відбудеться зарахування до садочку на Малоголосківській. Як правило, ми робимо третю хвилю зарахування десь в районі жовтня місяця, тому що ми аналізуємо ситуацію, де ще відкрилися групи, чи діти відвідують заклади дошкільної освіти, тому що інколи батьки подають заявку, приносять документи, а дитина насправді не відвідує заклад дошкільної освіти. Якщо ми бачимо, що там є насправді вільне місце, і ми розуміємо, що дитина не буде, наприклад, впродовж там навчального року ходити в садочок, то ми даємо батькам можливість ще дореєструвати таких дітей. Звичайно, що на даний час відбувається таке виховання з використанням усіх карантинних обмежень і з дотриманням всіх епідеміологічних правил та норм. Тобто до школи і до садочків зараховують за місцем проживання, правильно? Чи можна обрати іншу школу? Що стосується школи, то за школою є закріплена територія обслуговування. Так. Це стосується місця проживання. Що стосується закладу дошкільної освіти, таких обмежень немає. Тобто батьки, якщо вони мають можливість, вони можуть реєструвати дитину будь-який заклад дошкільної освіти. І, власне, одні батьки вибирають місце, яке є найближче до їхнього місця проживання, інші батьки обирають це місце, яке є найближче до місця їхньої роботи.
Це мій район Пасічна, і дуже часто мене запитують там мами з візочками про те, що от моя дитина, її вже можна реєструвати на медову печеру, і коли дитину варто реєструвати в садочок? Як правило, ми реєстрацію відкриваємо за 2 місяці до початку роботи закладу дошкільної освіти. Для того, щоб ми мали чітке розуміння, що садочок запрацює, і батьки вже тоді зможуть реєструвати своїх дітей. Але знову ж таки, ми можемо встати в чергу, зареєструватися на сайті, правильно запитую? Знову ж таки, це на сайті електронної реєстрації, але будуть повідомлення і на сайті управління освіти, і на Фейсбуці управління освіти, для того, щоб батьки розуміли, що вже розпочата реєстрація чи в садочок, який є на Медової печери, чи в закладу дошкільної освіти, який є на Малоголосківській. Якщо ми реєструємося в інший садочок, ми можемо згодом перед відкриттям змінити? Буде змінити. Якщо функція редагування є відкритою, батьки мають можливість, якщо діти ще не відвідують заклад дошкільної освіти, вони мають можливість змінити пріоритетність. Але якщо діти вже ходять у садочок, то вони пишуть заяву на ім'я начальника управління освіти щодо переведення дитини з одного закладу дошкільної освіти в інший. І відповідно це вже коригується працівником управління освіти, і така дитина знову ж таки буде переведена. Знову ж таки, рік реєстрації дитини. Одразу при народженні можна це зробити? Ні, зразу при народженні цього робити не можна. Якщо ваша дитина народилася впродовж, наприклад, 2020 року, ви маєте можливість зареєструвати її в заклад дошкільної освіти з 1 вересня 2021 року. Якщо або до ясельної групи, тобто це коли дитині виповниться 2 роки, або ж до молодшої групи, коли дитині виповниться 3 роки. А якщо в 21-му? Якщо в 21-му, з наступного року. В 21-му ми реєструємося наступного року. Гаразд. Тепер про вакцинацію вчителів. Щодо вакцинації вчителів, то на даний час це відбувається таким чином, що ми маємо інформацію про тих, хто хоче вакцинуватися. І відповідно ми співпрацюємо з управлінням охорони здоров'я, з медичними закладами. І працівники педагогічні, вони скеровуються у медичні заклади для того, щоб вакцинуватися. Тому що на початку це була зовсім інша акція. Ми мали перелік тих людей, які мали бажання вакцинуватися. І, власне, безпосередньо контактували із закладами охорони здоров'я. Якщо таких людей було більше, аніж 10 у школі чи у садочку, виходила відповідна бригада, і вакцинація відбувалася безпосередньо у закладі освіти. Якщо ж, наприклад, таких людей було менше, чи, наприклад, якщо їх зараз є менше, то вони вже безпосередньо йдуть у заклад охорони здоров'я. Багато вчителів вакцинувалися? В межах 3000 педагогічних працівників є вакцинованими. Хотів ще запитати, чи будуть, можливо, якісь зміни з 1 вересня? Чи можуть батьки заходити до школи? Чи, можливо, вчителі будуть вакциновані без масок? Чи це ми не можемо ще загадувати наперед? На даний час ми не можемо загадувати наперед, але загалом вже є дозвіл державного санітарного лікаря про те, що батьки можуть заходити до школи. Думаю, що ще просто зашвидко загадувати наперед. Ми будемо бачити, яка буде підситуація, і лише на підставі того ми вже пізніше будемо приймати рішення. Якщо будуть зняті будь-які карантинні обмеження, то, звичайно, що не буде обмежень для батьків. Знову ж таки, носіння масок, напевно, буде якось змінене. Хоча я думаю, що дуже багато таких речей, яких ми навчились під час карантину, вони вже будуть збережені. Це і миття рук, це і дезінфекція рук, це, можливо, навіть і носіння масок. Тому що це не дивно, що все ж таки ми повинні оберігатися, тому що невідомо, я так думаю, що хвороба, вона не зникла, що вона десь є. І тому все ж таки таких речей треба дотримуватися, особливо в тих місцях, де є велика кількість людей. Також зарахування першокласників, як відбувається, коли воно розпочинається і там перелік? Щодо роботи закладів загальної середньої освіти і, власне, першокласників, батьки мали можливість подати заяви для зарахування дітей до школи до 31 травня у ті школи, які є найближче до місця проживання дитини. Тобто кожна школа має територію обслуговування. Якщо ж вони мали бажання, вони могли подати заяву до іншого закладу освіти, але туди вони можуть бути прийнятими тільки тоді, коли є вільні місця у цій школі. І на 1 червня школи видавали накази про зарахування дітей до першого класу. Відповідно до тої інформації, яку ми отримали на сьогодні, цей процес ще триває, понад 8,5 дітей є зарахованими до першого класу, але знову ж таки є ще понад 600 вільних місць. В одних школах це відбулося або відбувається зарахування шляхом проведення жеребкування, таких шкіл є небагато, в межах 5-6 у місті Львові.
А всі решта школи ще мають вільні місця і вони готові приймати дітей до закладів освіти. Таку інформацію батьки можуть побачити на сайті закладу, тому що це є обов'язок відповідно до закону, відповідно до положення про зарахування дітей до школи. Я зазначено, що інформація про кількість вільних місць, про дату жеребкування, вона є, повинна бути висвітлена на сайті закладу освіти для того, щоб батьки, які бажають віддати дитину до цієї чи іншої школи, щоб вони могли це зробити безболісно і мали розуміння, як процеси відбуваються. Тобто, правильно розумію, круті і престижні школи мають велику кількість заявок і вони будуть обирати, як буде відбуватися жеребкування? Насправді не круті і великі, тому що кожна школа, вона в першу чергу, вона набирає дітей за територію обслуговування. Якщо ж, наприклад, в цій школі є, залишається 10-20 вільних місць, а вони мають 50 заявок від тих батьків, які не проживають на території обслуговування, тоді може відбуватися жеребкування. Але якщо ж, наприклад, немає таких вільних місць, це не залежить від тої школи, як ви кажете, крута чи не крута. Це може бути в будь-якій школі, якщо там є вільні місця, якщо там є більша кількість заявок, ніж можуть набрати дітей. Медогляд будуть зміни, чи в нас стандартна класична довідка 086? Ні, звичайно, що така класична довідка, тобто змін на даний час немає жодних змін щодо проходження медогляду. І цьогоріч наша нова українська школа переходить в 5 клас. Так. Правильно розумію? В 5 клас переходять тільки ті школи, які пілотували нову українську школу. Тобто в нас у Львові це будуть три заклади освіти. Так, було 5, але оскільки це були школи першого ступеня, то тепер там, де є школа першого-третього ступеня, ті діти переходять до 5 класу, і три школи зголосилися на пілотування НУШ, власне, у 5 класі. Всі решта, ті діти, які пішли до НУШу, вони зараз, основна маса, це 99,9%, це є у 4 клас. Будуть вчителі перекваліфіковуватись, можливо, оскільки тоді, я пам'ятаю, було навчання вчителів перших класів, таке довго тривали. Звичайно. Це і зараз буде якесь перекваліфікування. Звичайно. Щодо навчання вчителів, то знову ж таки проводиться навчання тих людей, які беруть перший клас, тому що вони ще не навчали за цією системою НУШ, за програмою НУШ. І окрім того, заплановано проведення і навчань для тих вчителів, які будуть навчати, власне, у 5 класі. Обов'язково. Тобто вчителів до цих речей готують. Вони будуть які проходити певні тести, навчання, атестації? Ні, це не тести, це звичайні є навчання, відповідно є затверджена програма, є тренери НУШ, і вони проходять навчання. Це і від Міністерства освіти. Повертаючись до теми нашої початкової розмови, як взагалі пройшов цей навчальний рік? Можемо зробити такі якісь підсумки? Як пройшов навчальний рік? Ви знаєте, він не був простим. Тому що минулий навчальний закінчився так дуже для нас несподівано, і це все було дистанційно, а цьогоріч ми пробували працювати по-новому. Тобто ж кожна школа, вона зустрілася з величезною кількістю викликів. Це є і дистанційне навчання, це є змішане навчання, це є різний час початку уроків, це є інколи невдоволення батьків, чому одні діти розпочинають уроки о 8, інші о 12 годині. Знову ж таки, це були навчальні платформи, це було вихід в Zoom вчителів. Тобто було дуже багато питань, але все ж таки, я думаю, що вдалося керівникам закладів освіти, власне, регулювати ці всі процеси, виходити десь з розумінням до батьків, моніторити ситуацію, яка відбувається із дистанційним навчанням, тому що ви знаєте, що зовсім недавно, тобто вже наприкінці навчального року, діти знову ж таки навчались дистанційно. Але все ж таки навчальний рік завершено, і насправді величезна подяка керівникам шкіл наших, що вони зуміли це зробити. Можливо, якісь певні фішки, кейси збережуться, там один день дистанційно, чи щось такого ми візьмемо з цього року на наступний? Однозначно, якщо навіть відмінять карантинні обмеження, якщо ми будемо жити з вами в звиклих умовах, однозначно, як ви кажете, окремі фішки вони зможуть залишитися. Я вже знаю, що є школи, які залишають собі певні дні дистанційного навчання, особливо для учнів 11-класників, тому що і так всім відомо, що вони в основному в 11 класі відвідують репетиторів. Окрім того, залишається один день змішаного навчання для такого дистанційного навчання, тобто це буде система змішаного навчання для учнів інших класів. Окремі заклади освіти кажуть, що їм дуже сподобався оцей власне принцип, коли уроки розпочинаються у різний час. Тоді є можливість зменшити кількість дітей, які одночасно перебувають у школі, тоді є можливість використовувати ефективніше класні приміщення, і це надасть змогу їм ефективніше організувати освітній процес і нового навчального року. А от як до такого розмежування в часі ставляться вчителі? Вони ж довше сидять в школі.
Ну, я думаю, що в першу чергу це погоджується із з педагогічним колективом. Тобто, однозначно, без рішення вчителів та без згоди вчителів такого рішення не може бути прийнято. Також в перших класах почнуться уроки критичного мислення. Що це за уроки, що це за нововведення? Цікаво, до речі. Цікаві речі, які відбуваються, напевно, загалом у світі. Такі елементи критичного мислення наші вчителі вони використовували на різних предметах. Але загалом ми подумали, що варто у місті Львові запровадити, власне, такі уроки критичного мислення із першого класу, для того, щоб пізніше дітям легше було опановувати навчальний матеріал. І, власне, вже впродовж цього навчального року є напрацьований такий посібник для вчителів і для дітей. Його напрацювали методисти нашого центру професійного розвитку, пані Галина Воробець і пані Наталя Яйко, спільно із робочою групою вчителів перших класів. І, власне, проведено також велику кількість навчань для вчителів, які братимуть перший клас і які будуть викладати ці уроки критичного мислення. Ми вже закрили питання з тим, що деякі вчителі не знають, як користуватися Zoom. Це вже все. Ну, сподіваємося. Сподіваємось, що закрили, тому що насправді така велика кількість вебінарів, навчань, власне, як поза межами школи, так і безпосередньо у закладах освіти. Тому я думаю, що на сьогодні це і тільки бажання вчителя виходити у Zoom. Але ще одна проблема, яка є, спостерігається по школах, що не завжди діти підключаються до Zoom. От нещодавно, впродовж минулого тижня, ми мали зустрічі з керівниками закладів освіти, власне, з батьками, тому що якісь були різні ситуації, приємні і не дуже. І, власне, звучало від вчителів, що вчитель виходить у Zoom, але з класу підключається двоє, троє учнів, і, звичайно, що це є неефективно. Тому, власне, треба над тим працювати, щоб ця система працювала на такій постійній основі. Тому що насправді набагато ефективніше, коли урок відбувається в Zoom і коли діти присутні на цьому уроці, аніж все відбувається у класрумі. Там, так, звичайно, там є більший час на виконання завдання, на вивчення теми, але коли це є безпосереднє спілкування з вчителем, то я думаю, що воно набагато ефективніше для дітей, аніж платформа Classroom. Продовж літа для вчителів будуть якісь певні освітні програми, тренінги, навчання і тому подібне? Продовж літа на даний час ми маємо ці навчання, вони проводяться до кінця червня, липень місяць – це є місяць відпочинку, власне, для педагогічних працівників, і у серпні, знову ж таки, навчання відновлюється. Що відбувається зараз? Зараз ми маємо в результаті перемоги у конкурсі соціально-культурних проєктів Українська академія лідерства виборола такий проєкт, він отримала співфінансування від міської ради на проведення, власне, таких курсів з лідерства. І ви знаєте, дуже цікаво, що ми не запрошуємо, тобто ми не вказуємо вчителям, власне, хто повинен піти на ті курси. Це є звичайна Google форма, і педагогічні працівники мають можливість зареєструватися самостійно. І тішить, що насправді дуже велика кількість педагогічних працівників не розуміє необхідність змін, навчання, і вони, власне, самостійно реєструються. У липні місяці ми плануємо, що в нас буде проведений такий українсько-канадський літній інститут. Це є традиція, яка вже є у Львові понад 20 років. Була певна перерва. Впродовж останніх 4 років така робота була відновлена. Це коли, звичайно, не було карантинних обмежень, то викладачі з Канади, вони приїжджали до нас, до Львова, і були співвикладачі, власне, це були керівники наших закладів освіти, це були педагоги з наших закладів освіти, вони проводили навчання для команд шкіл. Тому що для того, аби відбулися зміни у школі, недостатньо тільки одного директора або одного вчителя. Повинна бути команда людей, яка розуміє необхідність цих змін. І, власне, це є 7-8 осіб зі школи, які одночасно проходять таке навчання, і на завершення такого навчання вони готують свій проєкт, який вони будуть впроваджувати впродовж навчального року. Ми робимо декілька таких зустрічей, тобто для того, щоб подивитися, який є прогрес в реалізації тих проєктів, і на завершення навчального року вони кажуть, яких результатів вони досягли. В минулому році, насправді, були такі дуже жорсткі карантинні обмеження, тому
Робота відбувалася в режимі онлайн. Власне, працювали викладачі як з української, так і з канадської сторони, для того, щоб напрацювати методичний посібник. Цьогоріч буде така змішана форма навчання. Першу половину дня вони будуть навчатись очно. Це буде відбуватися в 98-й школі. Після 4 годин навчання вони повертаються додому, хтось залишається у школі, і будуть такі онлайн-сесії з викладачами із Канади. Але, власне, впродовж цього тижня команда педагогів з одного закладу освіти, вони напрацьовують проєкт і презентують цей проєкт, який вони будуть реалізувати впродовж наступного навчального року. І, звичайно, що зміни відбуваються в тій частині, що ми намагаємося активніше долучити тих педагогів, які працюють у закладах освіти, які до нас долучилися внаслідок реформи, тобто ті, які розташовані в Львівській міській територіальній громаді. Тебе що така родзинка на торті – це ремонти. Ремонти в школах капітальні, дріб'язкові. Багато шкіл цьогоріч планують відремонтувати, наскільки це масштабно? Ну, зважаючи на економічну ситуацію, першочергово в цьому році передбачалось проведення ремонтних робіт в тих закладах освіти, де вони вже були розпочаті. Тобто ми не брали нічого нового. Так, наприклад, управління освіти, ми оголосили торги на проведення ремонтних робіт на відновлення, на будівництво садочку на Білогорщі і будемо створювати наукову лабораторію. Нічого нового ми не включали, тому що насправді впродовж минулих років було розпочато багато ремонтних робіт, які не були завершені. І найголовніше зараз це їх завершити повністю, їх реконструкцію, реставрацію, капітальний ремонт, і тому це є продовження. В основному це є капітальний ремонт спортивних майданчиків, це є будівництво закладів дошкільної освіти, і це є різноманітні роботи, які відбуваються в наших школах, і ремонти спортивних залів, і ремонти дахів, власне, систем опалення, тобто це такі великі капітальні ремонтні роботи. А дріб'язкові там ремонт санвузлів? Дріб'язкові, тобто йде мова про те, що на сьогодні ми вже відремонтували усі санвузли, які були у школах. Звичайно, залишилися ще десь біля актових залів, біля спортивних залів, тобто ті, які не активно використовуються учнями, вони будуть ще доремонтовувати за рахунок коштів, за рахунок проведення поточних ремонтних робіт. А все ж таки, все, що стосується середини школи, і, власне, таких поточних ремонтів, воно буде відбуватися зараз, коли будуть канікули у школах. Що ж, я дякую вам. Сьогодні на зустрічах була пані Зоряна Луганик, начальниця управління освіти Львівської міської ради. Дякую вам. Дякую вам за розмову. Привіт! Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав вподобайку. Якщо ні, постав дизлайк. І я чекаю на твій коментар після побаченого. Також підпишись на наш канал та наші соціальні мережі. І постав дзвіночок, аби точно не пропустити нових відео.